Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на розмову із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Доброго вечора, вітаю вас, шановні глядачі. 43-41-00, телефонуйте, якщо у вас є запитання до міського голови. Переглядаючи фільм, підсумовуючи побачене, 4 роки – це багато чи мало, щоб місто і мешканці відчули суттєві якісні зміни? Ну, я вам хочу сказати, що ми прожили нелегкий 2013 рік, коли був уряд Азарова і влада Януковича, які дуже недобре стали, скажімо так, до представників Західної України. Коли не було зовсім ніякого фінансування з державного бюджету, все ж таки нам тоді вдалося зробити чимало. Цей рік пройшов також дуже важкий рік, 2014 рік. Це військові дії в зоні АТО, це і фінансова криза в державі, але все ж таки за цей рік нам також вдалося зробити чимало. І я хочу сьогодні подякувати, по-перше, всім працівникам міської ради, всім працівникам комунальних служб підприємств, подякувати всім тернополянам, всім, хто долучилися до того, щоб наше місто стало ще кращим, до його розбудови, і сказати слово вдячності всім тернополянам за вашу підтримку, за ваше бережливе ставлення до всього того нового, що з'являється в місті. Звичайно, що 4 роки може бути і багато, може бути і мало. Є великі інфраструктурні проекти, які потребують більших років реалізації, але насправді ваш фільм, який ви показали, так, це є лише констатація фактів, то, що зроблено за останній рік. А справжню оцінку, наскільки зроблено добре, чи це потрібно, що хочуть городяни, мають давати самі жителі міста Тернополя, вони мають давати справжню оцінку. Як ви реагуєте на критику, яка надходить? Чимало критики надходить в вашу адресу, крім слів вдячності? Як ви реагуєте на неї? Критика завжди надходить до тих, хто щось робить. Це нормальне явище, так повинно бути, тому що критика завжди вона стимулює, вона спонукає до певних дій. Вона допомагає побачити, можливо, те, чого не видно свого середовища, а краще видно зовнішнього середовища. Тому я це сприймаю, знаєте, як сприймає учень повчання вчителів. Що не дає зробити те, що планувалося? От є якісь речі, які ви запланували зробити, як міський голова, щось підказали депутати, але зробити неможливо, поки що неможливо, чи зовсім неможливо. Що заважає? Є речі, які залежать напряму від органів місцевого самоврядування, є речі, які законодавством чітко не врегульовані. Як говорив один з моїх колег, міських голів, що 95% свого часу він тратить на вирішення різного роду питань для того, щоб вдалося реалізувати ті речі, які робляться протягом 5%. На жаль, дійсно, законодавство недосконале, і сьогодні ми дуже потребуємо швидких реформ. Реформ, які стосуються місцевого самоврядування, реформ, які стосуються бюджетного законодавства, податкового законодавства, реформ правоохоронних органів. Ці всі речі треба робити негайно і швидко, тому що коли стається будь-яка біда чи будь-яка проблема в місті, тернополяни приходять куди? До міської ради, до міського голови. Більшість жителів міста не знають, їм, в принципі, це не потрібно знати, хто, яка гілка влади, за що відповідає. Вони приходять з проблемою, її потрібно вирішувати. Це правда. Нещодавно відбулася чергова сесія Тернопільської міської ради. Що розглядали, які актуальні питання були прийняті? З чим вийшли звідти? Якщо підсумувати, взяти такі найбільш головніші, найбільш глобальні питання, які були прийняті, це, звичайно, рішення про зміни до бюджету. Даним рішенням завдяки перерозподілу коштів, які залишилися за рахунок економії, за рахунок невикористання по окремих статтях, ми спрямували кошти на ті потреби, які зараз нагальні до кінця року. Зокрема, виділено 200 тисяч гривень для потреб освітлення міста Тернополя до кінця року. 50 тисяч гривень було спрямовано на потреби тих людей, які потребують безкоштовних рецептів і безкоштовних ліків, хоча це є завдання держави і уряду, але оскільки вже декілька місяців урядом ця стаття не фінансується, є чимало тернополян, які не можуть отримати необхідні ліки, ми змушені йти на це, виділяти кошти з міського бюджету, щоб вони отримали необхідне лікування. Крім того, було додавлено 99 тисяч на потреби придбання техніки, обладнання, спорядження для потреб учасників антитерористичної операції. 1 495 000 гривень видано на потреби освіти. Ці гроші підуть на ремонт, відкриття ще двох нових дитячих груп, на ремонти дахів окремих дитячих садочків, на придбання і встановлення систем відеоспостереження в тернопільських школах, на будівництво нового сучасного спортивного майданчику в мікрорайоні Пронятин, яка буде для потреб школи номер 30, для потреб мешканців Пронятина і сусідніх будинків, які там знаходяться. Також були виділені кошти на капітальний ремонт покрівлі Галицького коледжу. Крім того, було виділено 547 тисяч гривень для потреб медицини. Це є ремонт палат в дитячій інфекційній лікарні, це є ремонт систем теплопостачання і інших систем, які працюють в третій лікарні. Крім того, було прийнято зміни до програми
з підтримки обороноздатності військових формувань міста Тернополя, куди внесені додаткові виконавці програми, на яких ми можемо виділяти кошти, це підрозділи міліції, УБОЗу, Служби безпеки України, оскільки вони також беруть безпосередню участь в АТО. Важливим питанням було рішення про виділення окремого земляного масиву, який піде на потреби учасників антитерористичної операції. Прийнято рішення і сьогодні видано 199 ділянок для потреб учасників АТО. Зроблена вся необхідна документація, щоб люди отримали земельні ділянки. Прийнято рішення, яка заява має бути подана, по якій формі, які документи мають бути представлені, щоб підтвердити участь в антитерористичній операції. Зараз ми, крім того, виділяємо кошти нашому комунальному підприємству для того, щоб провести там попередні землевпорядні роботи, зробити заїзди, виїзди, основні шляхи і підготувати дані ділянки для того, щоб там можна було якимось чином їх використовувати. Крім того, було виділено земельні ділянки у власність гаражним кооперативам і об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків. Оскільки з квітня місяця цього року увійшли зміни до податкового кодексу, де піднято ставки плати за землю для окремих користувачів, на жаль, туди попали такі користувачі, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, попали гаражні кооперативи, їм збільшили плату за землю в 33 рази. Це є нереально до сплати для них, тому що це звичайні мешканці, які платять за свої квартири. Довший час ми шукали шляхи виходу, як з цієї ситуації вийти, тому що податкова служба вимагає сплати в 30 разів більшого податку. І нам запропонована така альтернатива, як передача цих земельних ділянок безпосередньо у власність мешканцям, гаражним кооперативам і об'єднанням співвласників. Тоді плата за землю залишається на рівні. Вже на цій сесії 15 ОЗБ отримали власність, також частина гаражних кооперативів отримали у власність земельні ділянки. Щодо земельних ділянок, до речі, тернополянка Євгенія запитується про те, що вона теж претендувала на земельну ділянку, і розуміємо, що для потреб АТО вони були виділені позачергово. Чи мають ці люди шанс ще отримати ділянки і коли? У нас є план розвитку міста Тернополя, він має розвиватися і розширятися в напрямку Львівської траси. Є земельна ділянка, яку вже даний час використовувала НДВГ «Наука» від економічного університету. Зараз ця земля залишається за ними. Проте сьогодні ведуться переговори про те з економічним університетом, щоб ця земельна ділянка була передана все ж таки у власність місту. І, власне, там ми можемо пропонувати під видачу земельних ділянок тим людям, які найбільше цього потребують, які стоять на чергах, або ті, які є пільговими категоріями населення. Сьогодні на першому місці ті, хто виборюють незалежність. Сьогодні це саме головне питання. Я вважаю, що цим людям треба дати в першу чергу належне. Наближається зима, і ми передбачаємо, усі передбачають, що вона буде нелегкою. Тернополяни насамперед цікаві, чи будемо з гарячою водою, чи відключатимуть нам електроенергію, яким буде опалювальний сезон, що можете вже сьогодні сказати? Якщо пам'ятаєте, ще 2 місяці тому, коли тільки уряд і обласна адміністрація довела ліміти споживання газу, я заявляв про те, що ці ліміти є розраховані невірно, що ми їх дотримуватися не можемо і, в принципі, не збираємося дотримуватися. Пройшло 2 місяці, нам вдалося, на відміну від інших міст, не відключати гарячу воду, тобто ми подаємо гарячу воду в тому самому режимі, що було. Ми забезпечили своєчасну подачу теплоносія і тепла, всі 38 котелень працюють, всі мережі в робочому стані. Нам вдалося і вересень, і жовтень пройти, незважаючи на якісну подачу тепла і гарячої води. В межах ліміту ми не допустили переліміту. Сьогодні ми готові до подачі теплоносія також і в листопаді місяці. На сьогоднішній день ми не плануємо зменшувати обсяги подачі гарячої води або обсяги подачі тепла. Поки що маємо дарунок від Бога, що є досить тепло і осінь. І ще тиждень буде. Але все ж таки, хоча днем температура сягає навіть до 15 градусів, все ж таки вночі є заморозки, і тому ми не можемо сьогодні дозволити собі відключити теплопостачання, тому що середня добова температура буде не вища, ніж 8 градусів. Тому ми зберігаємо подачу теплоносія в такому режимі. Щодо електропостачання? Електропостачання поки що в Тернополі подається без відключень. Ті розрахунки вільного відключення, які мали бути проведені, робилися також обленерго спільно з адміністрацією по їхніх розрахунках, без врахувань думки чи потреби міської ради чи городян. Але, напевно, вже всі чули заяву прем'єр-міністра, який чітко сказав, що він забороняє проводити будь-які вільні відключення електроенергії. Тому я впевнений, що ми проживемо цю осінь, зиму з повноцінним подачею електроенергії. Для багатьох тернополян відключення електропостачання одночасно і теплопостачання, в кого індивідуальне опалення, тому це проблема. По-перше, теплопостачання. По-друге, це не тільки відключення освітлення в квартирі. Це вуличне освітлення, це зовнішнє освітлення, і ми не можемо допустити, щоб місто, тим більше
в таку пору року, коли дуже швидко темніє, залишилося без освітлення. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Ой, будь ласка, відійдіть від приймача. Відійдіть, будь ласка, від телевізора. Говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть. Ми чуємо вас. Добре. Добрий вечір. Сергій Віталійович. Слухаю вас. Я хочу вас особисто подякувати за ту роботу, яку ви проробили. Будь ласка, ваше запитання. Говоріть. У зв'язку з реставрацією на бульварі Данино-Галицького. Ви там відремонтували фонтан, дитячий майданчик. Дякую. Чи є у вас запитання? Ми там дуже часто своїми внуками гуляємо. Дякуємо. Дякуємо. Насправді, дякую вам. Багато вдячних відгуків за цей бульвар. Він справді був такий неживий вигляд мав. Зараз надзвичайно там вирує життя. Чи можете щось прокоментувати? Ну, прокоментувати тільки можна одне, що я вважаю, що такі бульвари повинні з'явитися на кожному масиві міста. Тому що сьогодні знають навіть тернополян, які не жителями Східного масиву, але приїжджають туди відпочивати на вихідні з дітьми чи з онуками. Там стало людно і зразу видно, скільки дітей живе на Східному масиві. Так, у нас є такі місця, які можуть бути використані для подібних бульварів на Сонячному масиві і на масиві Дружба, тому я думаю, що це наше завдання на наступні роки. Щодо зими, повертаємося. Глядачка Галина запитує, і це, до речі, ну, не одної тільки Галини така проблема. Я проживаю в будинку з централізованим опаленням, читаю дослівно. У першому під'їзді лише одна моя квартира цим опаленням користується, решта мають індивідуальне. Чому мені надають дозволу теж зробити індивідуальне? Хіба рентабельно опалювати увесь під'їзд заради однієї квартири? Весь будинок має 4 під'їзди, має 2 відки підключення до опалення, та на це ніхто не зважає. З 20 квартир опалення загальне використовує 3 квартири. Типова ситуація. Чи можна зарадити? Значить, можна зарадити, але ситуація інша. Ми є заручником ситуації, тому що рішення про відключення приймає не лише орган місцевого самоврядування, відповідні закони і урядові постанови, які чітко регламентують, що можна переводити вже протягом 4 років на індивідуальне опалення тільки в одному випадку, якщо весь будинок 100% перейшов на індивідуальне опалення. В Тернополі цілий ряд будинків, де залишилося не відключений від загального, це від центрального теплопостачання, в межах там від 2-3-5 квартир. Вже цього року ми таких 3 будинки від'єднали, зробили окрему схему теплопостачання, від'єднали від централізованого теплопостачання, дали можливість людям зробити кожному своє індивідуальне опалення. В даному випадку, якщо собівартість насправді визначається не до під'їзду, а до будинку. Тому, якщо, шановна глядач, в вашому будинку таких квартир залишилося менше там 10%. Ну, три квартири з 20. Якщо залишилось 3 квартири з 20, це цілком реально зробити. Нам потрібно зробити звернення від мешканців вашого будинку, що є таке бажання. Ми допоможемо організувати, зробити схему теплопостачання під ваш будинок і відключити від опалення. Просто зараз можуть бути певні труднощі, тому що це початок опалювального сезону відбувся. І на це треба зважати. Але загалом це дуже реально зробити. Це реально. Це літом це можна зробити. Ні, я думаю, що це можна зробити і в таку пору року, як зараз, але необхідно просто ретельно підготуватися, щоб, не дай Бог, під час морозів не було проблем з підключенням. Слухаємо ще глядача. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Алло. Слухаю, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть, не затримуйте часу. Добрий вечір. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Пане, хто говорить тоді? Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Пане Віталій. Добрий вечір. Слухаю. То, що вас хвалять, це дуже добре. От. Але це ж ваша робота. Скажіть, будь ласка, коли ж буде в кінці кінців відремонтована дорога на вулиці Гайовій? Скажете, немає грошей? Вся об'їзна дорога, все продано. Невже там не можна кошти взяти на цей ремонт? До вашого дому дорога ідеальна, траву косять. От. Коли ж буде Гайова все-таки? Дякую. Дуже дякую за ваше запитання. Хочу вам сказати, що частина Гайової, перша частина зроблена, перша черга, залишилося зробити другу чергу. Вартість ремонту першої черги Гайової вийшла близько 20 мільйонів гривень. Для того, щоб капітально відремонтувати другу чергу вулиці Гайової, потрібно ще 30 мільйонів гривень.
Це необхідно робити, це є дуже перспективно для міста, тому що ми таким чином можемо розвантажити від транспорту центральну частину міста, забрати транспорт з сторони автовокзалу. Але 30 мільйонів гривень – надзвичайно великі кошти. Стосовно запитання шановного глядача на рахунок об'їзної дороги, то хочу прокоментувати, що більша частина землі навколо об'їзної дороги є не власністю міста, а власністю Тернопільського району. І відповідно кошти від продажу поступали в бюджет Тернопільського району або відповідно сільської ради. Угу. Чи готові комунальні служби до зими? Так, готові. Ми були готові до зими ще 2 тижні тому, коли ми почули перші прогнози про можливі снігопади, заморозки, заметілі. Цьогоріч дещо змінена схема прибирання. Ми вперше зробили 2 таких основних базових точки, звідки буде працювати техніка. Якщо раніше техніка виїжджала лише з масиву «Дружба», то тепер є 2 основних місця базування. Це на масиві «Дружба» і також на сонячному масиві, де знаходиться котельня теплокомуненерго, де знаходиться ЖЕК. Сьогодні до роботи зимовий період готово 9 піскорозкидачів, 7 плужно-щиточних машин, які можуть чистити і прибирати від снігу, 3 грейдера, 3 навантажувачі, крім того, 26 одиниць техніки мають заготовлені ЖЕКи. Якщо звернули увагу, то сьогодні вже по всіх зупинках громадського транспорту і найбільш людних місцях розставлені такі зелені коробки, які містять собі вже піщано-сольону суміш. Її достатньо? Її достатньо є. Хоча цього року Україна може мати, окремі міста можуть мати серйозну проблему, тому що єдиним постачальником солі, єдиним виробником солі в Україні був «Артемікссіль», який ще 2 місяці тому був повністю розбомблений. І станція під була розбомблена, тобто доставляти було неможливо. Тому ще 2 місяці тому ми подбали про те, щоб придбати сіль з Білорусі. Цьогоріч, можливо, тернополяни звернуть увагу, що піщано-соляна суміш буде такого буровато-червоного кольору. Власне, це колір цієї специфічної солі, яку привозять з Білорусі, але, як говорять спеціалісти, її технічні дані, власне, будуть ще краще, ніж тої солі, яку ми використовували раніше. Вона дорожча, дешевша, як місто обійшлося? Вона вийшла в ту саму ціну нам, по якій ми придбували сіль на території України, незважаючи на те, що везли по імпорту, але за рахунок прямої домовленості з постачальником нам вдалося зекономити, добавились, правда, транспортні витрати, але в цілому вартість не стала вищою. Тому сьогодні можу говорити, що ми до роботи зимовий період готові. Сподіваємося, що зможемо забезпечити якісне очищення, прибирання снігу і дворів від снігу і желедиці. Ще глядач на зв'язку. Просимо. Просимо, говоріть, будь ласка. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Ми чуємо вас, уважно слухаємо. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитати пана голову. Слухаю вас. Чи так важно там явка на тротуарі? Чи важно там дуже так фонтан, як сьогодні йде війна? Ваше запитання, будь ласка. Скриньками збирають гроші по крупиці, а вам у голові фонтан, вам у голові ямка на тротуарі. Дякую. Дякуємо за ваше запитання. Хочу сказати, що ми розуміємо, що йде війна, і ми не залишаємося в осторонь цієї проблеми. Не менше 1 мільйон гривень в цілому було з зусиллями міської ради і працівників комунальних служб зібрано для потреб учасників АТО, придбано необхідне обладнання. Це і тепловізори, це і одяг, і шоломи, і інше обладнання, за яким звертались до нас представники правоохоронних органів, які брали участь, представники антитерористичної операції, і автобуси броньовані, і ми цю роботу продовжуємо. На днях ми будемо передавати ще один броньований автобус для потреб українського добровольчого корпусу, який воює безпосередньо біля Донецького аеропорту. Пані, ми не забуваємо цю проблему, але життя продовжується. Люди в Тернополі потребують належних умов життя. Люди, які знаходяться сьогодні на передовій, їхні завдання – це боротися з ворогом. Наше завдання – забезпечити нормальну життєдіяльність міста і щоб люди, які знаходяться там, були впевнені, що їхні сім'ї тут знаходяться під належною опікою. Ще одна реальність. У нас з'явилася площа Героїв Євромайдану. І відбувається зараз реконструкція, принаймні планування, будівництво першого в Західній Україні підземного паркування на 100 паркомісць. Прошу розказати, яким воно буде. У нас є фотографії, які ми можемо продемонструвати цього ескіза. А ви розкажіть, що це буде. Прийнято рішення на підставі звернення громадян про перейменування Майдану мистецтв площі Героїв Євромайдану
Там же запропоновано збудувати пам'ятник Героям Небесної Сотні. До речі, до 30 листопада цього року буде оголошено кінцеві результати конкурсу, буде оголошений переможець. Ми виставимо в приміщенні Українського дому ті декілька ескізів, які здобули перші місця, з яких тернополяни виберуть той, який є кращим. Для того, щоб вже наступного року на площі Громайдану постав пам'ятник Героям Небесної Сотні. Крім того, планується, що це має бути ще однією такою центральною відпочинковою зоною в місті Тернополі. Вона має пройти реконструкцію. Там будуть збудовані невеличкі скверик, фонтани, місця для відпочинку. Оскільки є проблема з паркуванням в Тернополі, і особливо в центральній частині міста, ми звернулися з пропозицією до архітекторів, і нам пішли на зустріч із спілка архітекторів Тернопільської області, які розробили, підготували свою пропозицію стосовно будівництва підземного паркінгу, який має бути зроблений власне на цій площі Героїв Євромайдану поруч з недобудованою бібліотекою. Заплановано, де повинні бути заїзди, виїзди. Проект є надзвичайно дорогий. Реалізовувати його за кошти міського бюджету буде надзвичайно дорого, тому що нам раціональніше ці кошти використовувати для потреб ремонту і оновлення міста. Тому зараз прийнято рішення про будівництво цієї парковки. Ми маємо час, поки зимовий період, оголосити конкурс для пошуку інвестора, знайти того інвестора, який буде готовий будувати на найбільш вигідних для міста умовах. І вже починаючи з весняного періоду, коли дозволить погода, розпочати будівництво цього паркінгу одночасно з реконструкцією самого скверу Героїв Євромайдану. У нас є глядач на зв'язку, я попрошу його зачекати трошки, бо хочу просто закінчити цю тему. Олег, тернополянин, запитує, як нещодавно насувалось нову відпочинкову зону, а під нею паркінг планує звести на площі Героїв Євромайдану, чи не планується Тернопільський довгобуд бібліотеку передати під міську ратушу? Те, що бібліотеку довгобуд має на контроль обласна рада, місто відношення до неї не має. Аж ніяк не означає, що це питання при бажанні не можна вирішити. Тим більше, що і містом, і областю керують представники однієї партії. Бібліотеку можна буде розмістити в приміщенні, які вивільнялися від міських служб, наприклад, будинок на вулиці Коперника, чи на колишній КГБ, чи на вулиці Шевченка 1. Я дослівно прочитала цей текст. Що можете відповісти? Ну, по-перше, хочу поправити. Це недобудоване приміщення, в принципі, не є державною власністю. Просто фінансування коштів і контроль за будівництвом проводить управління капітального будівництва обласної адміністрації. Така ідея виникала не раз. Ми, в принципі, цю ідею готові розглядати для того, щоб, можливо, звільнити окремі приміщення, які сьогодні займає міська рада, і перемістити повністю всіх в єдине центральне приміщення. Питання, рішення на це питання повинна давати, на жаль, не обласна влада, не міська влада, виключно державна влада, тобто Кабінет міністрів. Пропозиції подібні існували, оскільки не знайшли єдності, тому що були пропозиції віддати це приміщення під потреби спільної бібліотеки, яку будували спільними зусиллями тернопільські вузи, обласна адміністрація і всі інші. Були ряд інших пропозицій, наразі вони не визначилися, але якщо така пропозиція буде, ми готові розглядати її при умові належного фінансування. І зрештою в ту всю інфраструктуру мав би вписатися якось той будинок. Як він буде довгобудом, він там не буде пасувати. Якщо б погодилося керівництво держави області передати цей будинок у власність громади міста, я думаю, що нам вдалося б в короткий період часу знайти можливість, яке добудувати, зробити його ще одною красою міста Тернополя. У нас є глядач, ми дякуємо, що ви почекали і слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла б звернутися до вас, Сергій Віталійович, відносно ЖЕКу ПП «Східний». Говоріть, будь ласка. Справа в тому, що є такий будинок на Старий ринок 1. Це настільки проблемний перший під'їзд, там грибок вже цілий рік. Скільки ми не звертаємося вже, нам коротка відповідь, що немає зварщика і немає часу, і все інше, і все інше. Зараз у нас настільки катастрофічна ситуація, що це тільки треба бачити. Розумієте, вони вибили таку велику диру, де діти вже починають заглядати ту диру. Розумієте, там проводка йде. Там страшна катастрофа. Страшна картина, ви розумієте, і це треба тільки бачити. Но начальник ЖЕКу, він не реагує ні на що. Ми зверталися в житлове управління комунальне, там є координатор, який курірує наш ЖЕК, Олександр. Він сказав, що це питання вирішиться в порядку часу, але це вже на протязі року. Сергій Віталійович, будь ласка, якщо ви маєте якісь важелі впливу, чи важелі якісь
інші. Будь ласка, візьміть на контроль Старий ринок 1, перший Дякуємо. Під'їзд. Ми зрозуміли. Дякую за все ваше звернення. Старий ринок 1, перший під'їзд. Я думаю, що буквально завтра будуть у вас люди, які оглянуть це місце і допоможуть, якому ж ви це питання вирішити. Шановні глядачі, 43-41-00 – це телефон студії. Набагато, ми на усі запитання Сергій Віталійович не зможе відповісти у нашій програмі. Але є працівник на лінії і може записати вашу проблему. І я думаю, що вона швидше дійде тоді до міської ради. Ми зараз перериваємося на кілька хвилин на рекламу. Будьте з нами, ми продовжимо. Ми знову у студії, у нас в гостях Сергій Віталійович Надал, і можете ставити свої запитання 43-41-00. У нас є також запитання від наших користувачів нашого сайту, і одна із них – це коли нарешті буде наведено порядок на центральному ринку Тернополя, коли перестануть торгувати на дорозі. Наживо поставили кіоски, але з кіосків ще виносять лотки і з них торгують. Скоро це вже буде та сама ситуація, що на вулиці Шептицького. Далі народна творчість, пусти свиню під стіл, вона хоче на стіл, це дослівно. Щось робиться у цьому напрямку. Знаю, що йде мова про реконструкцію комунального ринку, якою вона буде. Я думаю, що всі пам'ятають, як 2 роки тому ми забрали повністю з вулиці Шептицького всіх торгівців, тому що був створений комунальний ринок. Тоді ми зробили ремонт у вулиці Шептицького. Всі торгували на комунальному ринку, оскільки це був перший етап. Треба було забрати людей з вулиці, проїжджої частини, поставити на спільну територію. Поставили на територію, почали з'являтися нові проблеми. Необхідно сучасну станцію ведмедицини, необхідно сучасні приміщення, бо тому що людям падає на голову дощ, сніг, під нами творюється колобання, це питання потрібно було вирішувати. Тому було оголошено конкурс на пошук інвестора для будівництва сучасного комунального ринку. Цього року я вже просив вибачення в тернополян за певні незручності. Ми змушені були цих людей тимчасово знову ж таки забрати з території комунального ринку, поставити поруч на передорожній смузі біля ринку, тому що зараз там завершується будівництво комунального ринку за кошти приватних інвесторів. До кінця року він буде завершений. Там буде збудовано окремо приміщення, які будуть накриті і передбачені для продажу м'ясної продукції, рибної продукції, окремі будуть холодильні стуткування, окремо будуть створені місця, де буде можливість торгувати з автомобілів, з бусів для гуртової торгівлі. Крім того, передбачено будівництво адміністрації ринку, передбачено будівництво громадського харчування для працівників, які там будуть працювати, для людей, які там будуть торгувати. Раніше стояли декілька туалетів, біотуалетів, вони завжди там було охайно. Зараз це буде збудовано сучасні приміщення для туалетів. Крім того, планується будівництво окремих рядів, де зможуть продавати свою продукцію люди, які приїжджають з сусідніх сіл, які самі виростили і хочуть продати там, скажімо, чи курку, чи сир, чи молоко, чи яйця, їм взагалі буде надано ці ряди безкоштовно, тільки з тою метою, що забрати їх повністю з вулиці і розмістити на цих рядах. І що саме цікаве, що цей критий ринок буде працювати не лише зимою, він буде цілий круглий рік, і зимою, і влітку, і восени. І там буде створені якнайкращі умови для тих, хто торгує, для тих, хто хоче купити будь-яку продукцію. Крім того, поруч буде створена зупинка громадського транспорту для того, щоб людям не було далеко добиратися від Шептицького до сьогодні діючої зупинки, яка існує на вулиці Живого. За кошти інвестора буде збудовано також зроблено пішохідну ділянку, освітлення, озеленення, будівництво автостоянки поруч з автомобільним ринком. Крім того, сьогодні по тій проектній документації попередній, яка є подана, тому що ще буде кінцеве по факту завершення, але вже по попередній документації ми бачимо, що даний інвестор внесе додатково до міського бюджету понад 1 600 000 гривень. Це кошти, які надійдуть у вигляді плати за пайову участь в будівництві, і це кошти, які надійдуть як інвестиційний внесок на розвиток міста Тернополя. Ну і рух покращиться на цій вулиці, це завжди була проблема з заторами, небезпечний. Ще цього року ми завершимо капітальний ремонт вулиці Оболоня, і питання з рухом громадського транспорту буде повністю знято, тому що вулиця Шептицького відремонтована капітально, в цьому році завершено ремонт. Всі ці торгові місця з дороги будуть забрані. Вулиця Оболоні завершиться капітальний ремонт і зможе повноцінно ходити громадський транспорт як по Оболоні, так і по Шептицькому, і по Живому.
запитання, швидше пропозиція. Коли нарешті буде наведено порядок, ні, це не то. Є в місті два автобусних маршрути 19 і 22, які накладаються від зупинки перша лікарня через Подоляний до 6-го магазину. Нещодавно було відремонтовано вулицю Текстильну, по якій не ходить міський транспорт, хоча там є і підприємства, і житлові будинки. Чи не можна, наприклад, маршрут 22 від Шота Руставелі пустити по Текстильні до Подолян і далі за маршрутом, а маршрут 19 від Подолян по Текстильні до Шота Руставелі і так по маршруту? Ви зрозуміли, бо я так швидко прочитав? Я зрозумів. В принципі, технічно це можливо. Єдине, нам потрібно внести зміни до схеми організації дорожнього руху, погодити з Державтоінспекцією. Поки що можу сказати тільки навскидку одне єдине, що маршрут, який буде йти вверх до Подолян через Текстильну, це буде надзвичайно неприбутковий маршрут, оскільки той маршрут, який курсує зараз, він йде поруч, де є багатолюдні зупинки. Цей маршрут може бути не зовсім вигідний, але оскільки така пропозиція є, я думаю, що управління транспорту опрацює його ближчим часом і дасть свій висновок. Якщо це можливо зробити, звичайно, ми це врахуємо, запустимо такий маршрут. І ще одне запитання, це стосується земельних ділянок. Ми розглянули, але залишилося із сайту запитання. На якій основі сім'я Бубрівець отримала земельні ділянки на східному масиві Зеленбуд? В районі Зеленбуд, так розумію. Земельна ділянка, яка належала Зеленбуду, належна була приватизована приватним підприємством Зеленбуд. Він відмовився від частини своєї земельної ділянки в рахунок певних приватних осіб. І за рахунок цієї нотаріальної згоди прийшло переоформлення формальне від однієї юридичної особи до іншої фізичної особи. Угу. Сьогодні деякі тернополяни отримали соціальні картки. Що це таке і хто їх отримав, і що вони їм дають? Ми починаємо сьогоднішнього дня новий проект, дуже важливий соціальний проект в місті Тернополі. Це є сучасний проект надання адресної соціальної допомоги. Потрібно говорити про те, що реально ми бачимо зростання цін протягом останнього року часу на все. В першу чергу це стосується ліків, це стосується продуктів харчування. На превеликий жаль, нема сьогодні вирішення на державному рівні питання адресної соціальної допомоги, питання взагалі соціальної політики. Це є сьогодні питання держави, а не компетенції органів місцевого самоврядування. Але ми маємо певні можливості в межах своєї компетенції допомогти тим людям, які є найменш соціально захищені. Тому розпочинається такий інноваційний проект. Він полягає в тому, що сьогодні спільно з одним з банків, які мають іноземні інвестиції, він є нашим партнером в цьому проєкті, за погодженням з компанією Visa Card, розроблено спеціальні картки тернополянина, які зроблені на основі банківської картки, але ці картки з дозволу системи Visa вже мають маркування герб міста Тернополя, мають назву картка тернополянина. Ці картки надають можливість всім тим людям, всім тернополянам, які знаходяться на обліку управління соціальної політики в місті Тернополі. А це є всі соціально захищені категорії. Це є і інваліди, це є пенсіонери, це є матері новонароджених дітей, це є ті люди, які потребують додаткової соціальної допомоги. Всі, хто отримує соціальну допомогу в Тернополі, вони ці карточки отримують. Ця картка дає можливість їм придбавати ліки в соціальних аптеках Тернополя з знижкою до 15%. Раніше діяло 3 таких аптеки, які були розміщені відповідно в центрі міста, це в першій поліклініці, це на Сонячному масиві в лікарні номер 2 і в лікарні номер 3 на Дружбі. В п'ятницю ми будемо проводити урочисте відкриття ще 3 соціальних аптек. В інших мікрорайонах відкриває ці аптеки спільне підприємство, де є засновником Тернопільська міська рада, це товариство соціальні аптеки. Такі аптеки будуть відкриті на Сонячному масиві, на вулиці Куліша, де є дитяча поліклініка. Буде відкрита ще така аптека додатково на вулиці Купчинського в приміщенні пологового будинку. І в цих аптеках вже буде можливість придбавати ліки знижкою власникам цих карточок, буде можливість придбавати ліки знижкою до 15%. А це тільки початок проєкту. Ми плануємо, що до цього проєкту будуть підключені також торгові мережі міста Тернополя. Повинні бути підключені ті підприємства, установи, які дають лікування, там зубопротезне лікування, продаж продуктів харчування, побутові послуги. Тобто ми звернемося сьогодні до всіх власників найбільших мереж або найбільших магазинів чи сфери послуг для того, щоб вони підключили до цього спільного соціального проекту, і кожен з них мав можливість надати знижку в розмірі там 10, 15, 20, хто скільки зможе відсотків. І власне саме ці соціально захищені категорії населення зможуть нею скористатися. Глядачі на зв'язку, добрий вечір. Прошу, будь ласка, запитуйте.
Ми чуємо вас, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка, в нас дуже мало часу. Пане Сергію, доброго вечора. Добрий вечір. До вас звертається мешканець гуртожитку «Текстильна-2». Алло. Я чую вас. До вас звертається мешканець гуртожитку «Текстильна-2», в якому проживають провідні спортсмени міста. Хочемо вам, вас подякувати за три речі, які ви зробили для нас. Тобто перше, біля нашого будинку було зведений дитячий майданчик. Друге, було закриття нічного магазину «Інга» і не дозволено відкриття літнього майданчика біля Вареничної. Сергію Віталійовичу, дуже дякуємо вас як мера і нашого депутата Івана Сороколіту, які допомагають, дбають про нас. Єдине в нас глобальне прохання до вас – наш гуртожиток 67-го року. І просимо вас сприяти щодо ремонту фундаменту та фасаду. Та як взимку наші кімнати страждають від холоду. Та чия власність? Дякую вам, по-перше, за добрі слова. Це є власність міста, де проживають люди. Сьогодні дано доручення управління житлово-комунального господарства. До кінця року вони зобов'язані розробити і винести на розгляд сесії міської ради програму на 2015 і наступні роки, яку ми хочемо передбачити роботи по утепленню фасадів, дахів будинків житлових. Оскільки це є дуже дороговартісна річ, оскільки ми не зможемо зробити одночасно багато будинків, тому пропонується в першу чергу допомагати в утепленні тим будинкам, де мешканці самі цього прагнуть, де вони хочуть цього. Тому що у нас є будинки, які реально не мають теплових втрат, а є будинки, які збудовані ще в 60-х роках, які мають найбільші теплі втрати. Для того, щоб це було більш ефективніше, і враховуючи той досвід, який сьогодні існує в європейських інституціях, коли вони допомагають співфінансуванні з грантових фондів, ми пропонуємо такі проект-програми, де мешканці будинку долучаються, скажімо, в розмірі там, до 25% своїми коштами, а решта 75% фінансує міська рада за рахунок міського бюджету, і таким чином проводити утеплення фасадів і дахів будинків, починаючи з 2015 року. Чи є вже охочі? Ви пропонуєте, чи є охочі? По попередньому спілкуванню, де говорили з власниками об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, знову ж таки, є охочих не надто багато, тому що більшість охочі до того часу, поки доходить мова про спільне фінансування. Але я думаю, що подивимося, як ми перебудемо цю зиму. Я думаю, що люди всі почали розуміти, що таке енергозбереження, що таке збереження тепла, і все ж таки кількість бажаючих збільшиться. Пора ставати господарем. У понеділок презентували у лікарні швидкої допомоги термінал самообслуговування. Такі ж будуть встановлені, так розумію, і в інших лікувальних закладах. І яка є головна мета? Ми дуже часто чуємо нарікання від людей на те, що в лікарнях вимагають різних благодійних внесків, благодійні фонди і так далі. Не завжди людям зрозуміло, за що вони ці кошти йдуть, куди ці кошти йдуть. Багато хто міг бути свідком, коли приходить до лікаря чи до медсестри, стоїть шкляна банка, куди треба кинути певну суму коштів, або коробка з грошима. Щоб ці питання зняти, щоб унеможливити будь-які, щоб максимально зняти питання, зв'язані з корупцією з сторони медичних працівників, щоб зняти проблематику людей, запропоновано наступний варіант. В цивілізованому світі, в цивілізованій Європі також є благодійні фонди, також є пожертви. У нас ми нікуди, на жаль, того не дінемося, але є недостатнє фінансування, особливо з боку держави, всіх закладів медичних. Дуже часто не вистачає коштів на ліки, на харчування, на все інше. І одним з таких методів належного фінансування медичних закладів було збір коштів на благодійні фонди. Але це потрібно робити цивілізовано, щоб ні в кого не було підозр, ні в кого не було бажання ці кошти собі присвоїти. Тому, якщо людина хоче дійсно допомогти лікарні, дати гроші на благодійний внесок, щоб цього від неї ніхто не вимагав, встановлюються термінали в кожній медичному закладі. У нас є сьогодні 20 приміщень, де діють медичні установи. В 7 з них вже встановлені і діють ці термінали. Суть полягає в тому, що людина, яка має бажання здійснити добровільний внесок, вона підходить до свого терміналу, вводить код цього закладу, кладе кошти в цей термінал, і кошти впадають безпосередньо на розрахунковий рахунок. Далі має бути публічне звітування щомісяця. Стільки-то коштів поступило, на такі-то цілі ці кошти витрачені. І тоді ми повністю знімемо питання, на що ці кошти витрачаються, тоді ми знімемо питання можливості привласнення цих грошей,
тими чи іншими медичними працівниками, тоді людям буде зрозуміло, що ці кошти пішли в банк на рахунок, і за ці кошти було передано якісь там обладнання, устаткування, харчування чи лікарські засоби. Чи вірите ви в те, що свідомість громадян настільки висока, що вони це зроблять справді добровільно і не афішуючи, щоб це ніхто не бачив? А я не хочу сьогодні впливати на свідомість громадян, я хочу усунути ту негативну практику, коли людей просто вимагали, дай благодійні внески, інакше не будемо обслуговувати. Бо часто людина заходить в лікарню, не знаючи, чи їй вистачить на ліки і, власне, на процес лікування. Як закінчуємо рік? Чи достатньо коштів на зарплату? Бо ми маємо завжди проблеми, ну не завжди, а іноді проблеми з бюджетниками в кінці року, на енергоносії, освітянам, медикам, бюджетникам. Що відбувається в кінці року? Переглянули вже бюджет, що зараз? Ми цього року, як і попередній рік, по попередніх розрахунках закінчуємо із достатньою сумою коштів на опалення, на теплопостачання, на енергопостачання. Також нам вистачає коштів для того, щоб повністю розрахуватися з нашими бюджетниками, тобто лікарями, вчителями. Є певні труднощі, але ми вишукуємо можливість їх закрити. Є певні шляхи економії, де ми економимо на одних статтях для того, щоб перекинути кошти на додаткове фінансування тих самих освітян чи медиків. Але ті розрахунки, які є на сьогоднішній день, говорять, що в принципі до кінця року ми повинні розрахуватися повністю і по заробітній платі, і нам має вистачити грошей на енергопостачання. Чи вдасться щось зекономити? Діти от зараз ще трохи і підуть на відпочинок, навчальні заклади не працюватимуть. Чи ви вже підраховували, чи вдасться трохи зекономити? Звичайно, буде певна сума економії, але поряд з тим діти підуть на відпочинок зі шкіл, але ми повинні забезпечити належну роботу позашкільних навчальних закладів, тому що діти будуть менше завантажені в школах, їм потрібно десь подіти свій вільний час. Тому зараз основа зосереджується на те, щоб забезпечити повноцінну роботу всіх позашкільних учбових закладів, якраз в цей період гуртків, спортивних шкіл. Це зараз завдання номер один. До речі, щодо безпеки, до кінця року у школах Тернополя планують встановити відеокамери і так звані кнопки тривожні. Розкажіть про це більше. У нас немає дуже часу, коли розказувати, але щось розкажіть трохи. Проблема пов'язана з сьогоднішнім часом, з тими подіями, які відбуваються на сході. Найбільш актуально воно було в серпні, особливо перед 1 вереснем, коли правоохоронні органи, коли спеціальні підрозділи формували про те, що треба бути особливо обережним, тому що ми всі реально боялися будь-яких провокацій чи будь-яких терористичних дій, власне, на 1 вересня, коли діти йшли в школу. Тоді ми зрозуміли, що, в принципі, безпека дітей є так само важлива, як і безпека дорослих. І сьогодні батьки, коли відправляють дітей в школу, повинні бути впевнені, що там діти не тільки отримують якісну освіту, а й знаходяться в безпеці. Тому виникла така ідея забезпечити, вжити додаткові заходи безпеки для роботи на упередження будь-яких загроз. І до кінця року всі тернопільські школи отримують систему відеоспостереження, яка буде повністю контролювати всі входи, виходи, все, що відбувається всередині школи. Крім того, робиться бездротова система інтернету Wi-Fi. Сьогодні кожен батько, кожна мати, яка має дитину в школі, має можливість за допомогою інтернету подивитися через систему відеоспостереження, що відбувається в школі. Тривожні кнопки спрямовані на те, щоб черговий, який відповідальний в даний час в школі, в випадку надзвичайної ситуації, міг оперативно, нажавши кнопку, повідомити Державну службу охорони, яка в оперативному режимі зможе зреагувати на ті чи інші правопорушення, які можуть виникати в даному навчальному закладі. З нового року ми хочемо такі системи встановити також і в дитячих садочках. Ну і завершуємо буквально 2,5 хвилини до завершення. Найближчі плани міської ради, що плануєте, про що мрієте, новий рік скоро? Ну, сьогодні вже треба планувати роботу на 2015 рік. Звичайно, завершити 2014 рік з повними розрахунками, вступити в новий рік. Я бажаю всім тернополянам, всім українцям, щоб ми завершили його в мирі, в мирній єдиній країні. Звичайно, є плани роботи на наступний рік. Є об'єкти, які стратегічними. Давно потребує капітального ремонту дамба Тернопільського ставу, яка вже в зовсім такому недоброму стані. З року в рік це питання переносилося. Його потрібно вирішувати буде наступний рік. Звичайно, потрібно продовжити роботу по капітальному ремонту дворів, прибудинкових територій. Потрібно завершити роботу по реконструкції набережної, по укріпленню самої дамби набережної Тернопільського ставу. Крім того, ми вже сьогодні говорили про можливість будівництва і створення нових відпочинкових зон, бульварів відпочинку в інших мікрорайонах міста, будівництво нових дитячих спортивних майданчиків. Такі спортивні майданчики, які з'явилися цього року на Сонячному масиві, на масиві Канада, повинні також з'явилися в інших містах, в інших, верніше, мікрорайонах нашого міста. Ну, планів надзвичайно багато, але все залежить від того, з яким бюджетом ми йдемо в Новий рік, наскільки ми будемо платити. Сьогодні, до речі, в Києві нова влада, ви працювали із тою владою, сьогодні нова. На що сподіваєтесь, на яку співпрацю? Я дуже сподіваюся, що ця нова влада, яку обирали всі, виправдає ті надії, які на них поклала, тому що кредит довіри просто шалений, відповідальність ще більша.
всі чекають дуже швидких кардинальних змін. Сьогодні потрібно всім, напевно, все ж таки підтягнути паски, погодитися на ці реформи. Можливо, вони будуть досить болючі, можливо, будуть не завжди вони приємними, але їх потрібно пройти, тому що тільки це дасть нам можливість далі стартувати і успішно розвиватися. Які спільні проблеми, не просто надії сходу і заходу України, і ви це відчуваєте і знаєте, як міський голова, бо з ними спілкуєтеся з керівниками. А проблеми всіх міст однакові. У нас всіх дуже великі проблеми в інфраструктурі міст. Про те, що схід говорить про децентралізацію, що він тільки її бажає, можете спростувати? Про децентралізацію влади говорить вся Україна, всі представники особливо місцевого самоврядування, тому що, власне, це те, що дещо тормозить розвиток місцевого самоврядування. Сьогодні, напевно, найбільш активними учасниками розвитку держави є, власне, міські і сільські голови, тому що це люди, які найближче, найкраще знають проблеми міщан і людей, які живуть поруч з ними. І вони знають кращі пропозиції, які говориш. До них сьогодні потрібно прослухатися. І це, власне, це ті мотори, які заведуть і піднімуть нашу країну. Я вам дякую. Сергій Віталійович Надал, міський голова Тернополя, був гостем нашої студії. На все добре. Дякую вам, до побачення.